Державне підприємство «Мелітопольське лісомисливське господарство» готове забезпечити мешканців району новорічними красунями. Про це розповів головний лісничий Геннадій Орда. Лісники вирощують кримську сосну на спеціально визначених лісових ділянках, розрахованих на вирубку під новорічні свята. Однак, за словами працівників лісової охорони, заготовити такі ялинки з кожним роком стає все важче. Новогодні ялинки – дуже трудоємка робота їх вирощити, тому що останні роки літом дуже сильно велика жара. До 60 градусів на почву виходить, і вона не витримує, вся пропадає. І їх залишається дуже, з кожним роком все менше і менше. Для боротьби з ялинковими браконьєрами новорічні красуні посилено охороняють мобільні групи. В ці мобільні групи входять працівники державної лісової охорони, водії, трактористи, робочі лісові підприємства. І ці 6 мобільних груп оснащені машинами високої проходимості. І також в кожній групі є стаціонарний вагончик, для того, щоб можна обогрітися. В зимній період все-таки холодно, і круглосуточне дежурство витримати без обогріву. Прийти в вагончик, погрітися, треба для того, щоб далі пройти обход, зробити, осмотрити все, виїхати на місцевість. Для всього цього нас задіяно около 72 чоловік. Працівники лісової охорони зазначають, що з кожним роком бажаючих заробити на крадених ялинках більшає. У нас кілька є самовольних порубів, матеріали ми передаємо у правоохоронні органи. Один із таких матеріалів, от недавній варіант, в воскресенье в Богатирському лісництві житель Мелітополя було срублено новогодні ялинки, що принесло ущерб 1350 гривень і також штраф 170 гривень. Так що цей поход йому обійшовся більше, ніж 1500 гривень. Щорічно ми до 20-30 чоловік попадаються і на них составляють протоколи. Хто добровольно оплачує, хто не бажає добровольно, то правоохоронні органи подаються документи, і все одно ж чоловіка буде взискано це лісонарушення, тому що створювати ліс дуже тяжко, а уничтожити його одним ударом топора або бензопіли спіляти – це дуже легко. Так що просьба, щоб все-таки бережно відносилися к лісним насадженням, тому що все-таки це наше майбутнє, і менше наносили вреда кожним спіленим деревом. Зловмисників чекають чималі штрафи за самовільну порубку ялинок. Для новогодніх ялинок в період декабрь, январ і февраль всі штрафні такси збільшені в 3 рази і складають від 800 гривень і до 2200 за новогодню ялинку. Також передбачено штраф адміністративний від 85 до 170 гривень. Лісники говорять, що кількість ялинок цього року дещо менша, але, незважаючи на це, їх вистачить на школи та садки району. Тож, хто ще хоче придбати лісову красуню, треба поспішити. Новогодня ялинка, її стоїмость від 80 гривень і до 1000, там, великі колективні ялинки. Ну, я, як говорив, у нас дуже небольшое количество, так що для всіх желаючих ми не зможемо обезпечити. Ну, в основному, хто пожелає, то обращайтеся в Мелітопольське лісоохотниче хозяйство, поселок Мирний. Працівники лісової охорони звертаються до селян з проханням бережно ставитися до зелених масивів та не знищувати природу нашого краю.